для незахищених громадян працює система адресної допомоги. Вона весь минулий рік спрацювала, і в цьому році вона також буде працювати. Міністерство соціальної політики вже підтвердило те, що бюджет на субсидії вони розрахували, його достатньо. Можливо, система субсидій не ідеальна, але вони її будуть покращити, і вона захистить тих, кому потрібна вона.